Якість тіла незмінна. Український Хельмут Штребель. Всім ненависникам, всім хейтерам картоплі скажу вам, що картопля супер продукт, дуже мені подобається. Так само, як і кисломолочний сир, від якого чогось когось заливає. Їсть, до речі, солені продукти, а потім їсть кисломолочний сир і каже, що то його від сира заливає. Супервинахідливі китайці придумали інсулін супердовгої дії. Сіднично-махи, жопомахи, як їх називають, розумієте, там дівчата стоять, вішають собі ці манжети і там в кросовері по 100 разів махають. Ну оці тестобустери, я так сміявся, хіміки рекламують тестобустери. Це просто смішно. Дихання під час цього вакууму, щоб в обморок не впасти. Ні в яку планку раком ставати не потрібно. Друзі, вітаю! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на моєму авторському YouTube-каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, мені 52 роки, 9 років я не використовую ніякої гормональної фармакології. Моя ціль – вічна молодість, ніякого старіння, завжди якісне та функціональне тіло, піджаре, сухе. Наразі моя ціль – ріст мінус 100, мій зріст 166 см, а вага коливається в районі між 65 і 66 кг. Я це все контролюю калорійністю. Отже, друзі, подивіться, якість тіла незмінна. Український Хельмут Штребель завжди в сухій, ідеальній формі, друзі. Це для тих, хто говорить, що підрахунок калорій не потрібен, що це не працює. Все працює, рахуйте калорії, завжди зможете контролювати вагу тіла, будете мати якісне і сухе тіло, так як в мене. Про що сьогодні відео? Сьогодні я вам розкажу таку нову цікаву інформацію про інсулін. Є такий дуже гарний анаболічний гормон інсулін, завдяки якому ми засвоюємо всі поживні речовини. А також, друзі, відповім на 2 запитання своїх підписників. Отже, про що я вам спершу хочу розказати, як завжди традиційно, про своє харчування, про свою дієту, отже, про свою вагу тіла. Отже, сьогодні, до речі, 10 лютого, субота. Бачите, я знімаю в такій незвичній атмосфері, так би мовити, не в залі, а в жіночій роздягальні, тому що там робиться зараз невеличкий ремонт. Після того, як закрили зал, і там працюють майстри, а я собі тут, щоб ніхто мені не мішав, знімаю для вас відео. Отже, сьогодні 10 лютого, почну здалеку, 2 лютого моя вага тіла становила 65 кг і 200 грам. І 4 лютого в мене був чіт-дей, це була неділя, чіт-дей. І до цього моя калорійність становила 2350 кілокалорій. Відповідно, в цей чіт-дей було в 2 рази більше, тобто калорійність в цей чіт-дей становила 4700 кілокалорій, з яких 30% складав білок, 50% вуглеводи і 20% жир. Це таке більш-менш традиційне для мене розподілення білків, жирів, вуглеводів. Можливо, хтось рахує в грамах, буде така цікава інформація. Вуглеводів було 9 грам на кілограм ваги мого тіла, білків 5 грам на кілограм ваги мого тіла і жиру було 1,5 грама на кілограм ваги мого тіла. Ніяких ферментів я ніколи вже давно не використовую під час своїх чітмілів, чітдеїв. Соленої їжі і підсолених продуктів також в цей чітдей не було. Отже, після цього чітдня на 4700 кілокалорій 4 лютого був чіт-дей, 5 лютого я зважився і вага становила 66 кг і 400 грам. Це все було вже після того, як я сходив в туалет, випорожнив кишечник, відповідно, з самого ранку, відразу після сну. І, друзі, за цей чіт-дей я набрав 1 кг і 200 грам. І, відповідно, цей тиждень, що був після 5 лютого і зараз до 10 лютого, моя калорійність надалі була 2350 кілокалорій. Друзі, і що я можу? 30% білка, як традиційно вже. Інше розподілення, до речі, білків і жирів, вуглеводів ви зможете подивитися десь в форсованих субтитрах. Чи зараз я їх поставлю, чи десь раніше, може вони трішки були, чи може трошки пізніше десь будуть. Одним словом, якщо вас це цікавить, слідкуйте, форсовані субтитри ви побачите.
Отже, це було 30% білка. Що сталося? Стався катастрофічний обвал тіла. Сьогодні, 10 лютого, я зважився і вага становила 64 кілограми і 300 грам. Друзі, це вже менше, ніж мені потрібно. Нагадаю вам, мені потрібно між 66 і 65, а це 64 300. І, можливо, завтра в мене ще буде вранці контрольне зважування, можливо, навіть менше, ніж 64 вага опуститься вниз. Так, друзі, що я буду робити? Ну, значить, по-перше, завтра в мене буде чит-дей, але це вже буде чит-дей трохи більший, ніж я собі попередньо планував. Тобто це буде мій чит-дей, уже я завтра зроблю на 9400 кілокалорій. Це буде моя повсякденна калорійність, всі ті продукти, що я їм кожен день, ну, їв на протязі цього тижня в цьому харчуванні. І плюс різні смаколики, солодкі, там жирна їжа, різна м'ясна, там фастфуд всякий, ну, в межах розумного, не дуже багато. Також, друзі, це буде вже з сіллю. Раз в 3 неділі в мене чит-дей іде з сіллю, і 2 рази, в мене так іде, 2 рази чит-дей без солі, і 3-й раз з сіллю. Потім знову 2 рази чит-дей без солі, 3-й з сіллю. Отже, цей тиждень випадає з сіллю, відповідно, я прогнозую, що я наберу досить багато, тим більше висока калорійність, ще й сіль затримує воду. Ну, я вам потім в наступних відео скажу, скільки я набрав за цей чит-дей з сіллю на 9600 кілокалорій. І ще, друзі, що я хочу сказати, якщо завтра вранці вага опуститься менше, ніж 64 кілограми, вже буде там 63 з копійками, тоді в мене, друзі, вже, напевно, я зроблю все-таки тоді завтра чит-дей на 11750 кілокалорій. Щоб трошки більше завантажитися. Відповідно, наступний тиждень я наразі планую калорійність збільшити на 50 кілокалорій, щоб вона становила в день 2400 кілокалорій. А якщо навіть в мене завтра вранці вага опуститься менше, ніж 64, я вже додам 100 кілокалорій, щоб, відповідно, калорійність становила 2450 кілокалорій, щоб мені вдалося і надалі втримуватися в цих межах 66-65 кілограм і мати завжди якісне сухе тіло. До речі, друзі, всім ненависникам, всім хейтерам картоплі скажу вам, що картопля супер продукт, дуже мені подобається. Так само, як і кисломолочний сир, від якого когось заливає. Їсть, до речі, солені продукти, а потім їсть кисломолочний сир і каже, що то його від сира заливає. Друзі, від якого сира? То його від солі заливає, від тих різних твердих сирів, ковбас і того, що він підсолює собі їжу, його заливає, а не від кисломолочного сиру. Від кисломолочного сиру, друзі, нічого не заливає. Нічого. Ну, я вам показував якість тіла. У мене на цьому тижні кожен день я їв 500 кг кисломолочного сира 10%. Також, друзі, що в мене було ще... і, до речі, продовжу про картоплю. У мене було цей тиждень в харчуванні моєму було на денний прийом їжі, в мене два прийоми їжі. На перший денний прийом їжі в мене було кілограм і 100 грам картоплі вже в сирому очищеному вимірі, друзі. Я це все, до речі, розкажу, як вам, і відразу скажу, друзі, бачите, кілограм картоплі, пів кілограма молочного сиру, 2350 кілокалорій загальна калорійність, де враховані і протеїн, в тому числі, який я пив, і овочі різні, які я вживав. Все це враховано, відповідно, 2350 кілокалорій. Як бачите, вага катастрофічно опустилася, не дивлячись на те, що я їв кілограм картоплі кожен день. Не бійтеся картоплі, друзі. Картопля супер продукт, мені дуже подобається. Я просто кайфую від картоплі. До речі, я розкажу трохи, як я її готую. Дуже-дуже прикольно. Отже, я очищаю від шкірки оцих кілограм і 100 грам картоплі. Заливаю велику кастрюлю водою, таку, щоб ця картопля покривала. І кидаю в цю воду, цього тижня я кидав такі спеції, 2 грама гірчиці, гірчичного порошка і 1 грам сухого чесника. Це все перемішував. Це вночі я, не вночі, ввечері чистив цю картоплю, заливав водичкою і ставив, щоб вона цілу ніч собі настаювалась в цій водичці зі спеціями. Потім в денний прийом їжі, який в мене в обід, я вже виймав її собі, ставив мікрохвильову на такий стікляний противень великий. До речі, вона ледве поміщалася мені цих 1100 грам картоплі.
І ставив так, там, до речі, треба дирочки ножем зробити в цій картоплі. І потім після цього ставлю в мікрохвильову на максимальну потужність. Здається, в мене там чи 750, чи 800, чи 900. Ну, десь така, не більше, ніж 900 грам, здається, потужність мікрохвильової. Отже, 15 хвилин з одної сторони, потім виймаю противень, або не виймаєте, там, якщо вам зможете так якось крутити всередині мікрохвильовій, перевертаю на другу сторону цю картоплю, закриваю і ще 15 хвилин вона так печеться собі в мікрохвильовій. Друзі, потім вона трохи застиває і це просто бомбова картопля, друзі. Це якийсь такий своєрідний аналог фрі, але без жиру, абсолютно без жиру. Ну, самі розумієте, я не солю нічого, тільки от була гірчиця і сухий чесник. Отже, друзі, як вона виглядає, вона така ззовні така трошки запечена, така трошки, ну не сильно. А всередині вона така м'ягесенька, ну така солодка, ну просто бомбезна картопля, друзі. Ну, обов'язково спробуйте собі так приготувати. Супер, мені дуже сподобалось. Так, друзі, що було ще цікавого? Так, до речі, хотів вам розказати, до кисломолочного сиру я давав томатну пасту, ну, без солі, відповідно, томатну пасту, і давав кефіра, небагато, 2,5%, і давав 1 грам коріандр, така гарна спеція, і мені дуже сподобалось. Якщо хочете, спробуйте, коріандр дуже гарно підходить до кисломолочного сиру, дуже смачно, друзі. Також, що ще цікавого, ввечері в мене в денний прийом було 1100 грам картоплі і 400 грам кисломолочного сиру 10%. А ввечері в мене був такий десертик, ще 100 грам цього кисломолочного сиру, 100 грам кефіру 2,5%. І в цей кефір, друзі, я додавав мускат мелений 1 грам. І додавав туди такий наш український аналог мартіні, вермут такий, Фрателі Лімонелло. Здається, в Одесі його виробляють. Я давав 30 грам, це безпечна доза алкоголя там. Ну, орієнтовно десь в районі 4 грам в цих 30 грамах. Це дуже супер безпечна доза алкоголя, яка навіть рекомендується для щоденного вживання Всесвітньою організацією охорони здоров'я. До речі, друзі, якщо ви ще не знали, алкоголь дуже корисний в таких маленьких дозах. Він стимулює різні процеси, стимулює роботу нирок, стимулює роботу печінки, дуже гарно впливає дуже гарно впливає на метаболізм, вас трохи заспокоює, особливо якщо ви п'єте перед сном. І ви потім дуже гарно спите. До речі, королева Вікторія, якщо ви не знали, завжди пила шампанське перед сном і самі знаєте, скільки вона жила, майже 100 років. Але хотів вам сказати, що навіть таку безпечну дозу я все ж таки не рекомендував би пити десь вранці або вдень, особливо якщо вам потрібно десь думати головою. Бо навіть от я по своєму досвіду можу сказати, що навіть якщо я п'ю таку безпечну дозу, так, мені потім все одно, як би вам сказати, ну трохи повільніше я думаю, якщо мені треба щось складну задачу, якусь вирішити там на комп'ютері, якусь програму, там щось рахувати, так думати дуже головою, все-таки якось воно впливає на швидкість реакції. Але ввечері, друзі, алкоголь супер алкоголь, бомбезний, просто мені дуже подобається. До речі, цей мускат, він також має такі заспокійливі властивості. Мускат, оцей алкоголь, вермут, наш український аналог мартіні, кисломолочний сир, кефірчик, розмішали, перед тим настояли його в холодильнику, щоб він охолов. Отакий, бомба, десерт, просто бомба. А спите потім, швиденько засинаєте і такі гарні сни сняться. Я так підозрюю, що це від мускатного горіха. Хтось мені колись таки говорив, що від мускатного горіха дуже гарні сни там сняться. Такі різнобарвні, там всякі майже завжди сниться, щось таке цікаве. Правда, не завжди можна згадати, але висипаюся дуже гарно після цього всього. Так, друзі, все. Про дієту трохи розказав вам свою, про спеції розказав. Так, ще пару слів, друзі, я страшенно став любити готувати. Це моя друга пристрасть, чи третя, чи четверта. Музика, кіно, книжки – це одна пристрасть, заняття в залі – друга, дієти, харчування – третя пристрасть. Колись був секс, зараз
ну як вам сказати, я вже трошки відійшов, мені вже 52 роки, самі розумієте. До речі, з тестостероном в мене все добре, друзі. Вночі в мене дуже йдуть гарні викиди тестостерону, але наразі от секс як такий, ну, друзі, я вже все спробував в тому сексі, друзі. Ну, наразі, ну, не дуже мене це вже прикалує, ну, таке. Одним словом, ви зрозуміли. Ну, кажу правду, як є, друзі. Так, далі, друзі, що... Так, ага, ну, відповідно, от що в мене відкрилася ще одна пристрасть. Це сталося після того, як я почав частенько бути на дефіциті калорій. Я і до того більш-менш любив так гарно готувати собі. Але зараз це взагалі супер пристрасть моя. Особливо це розрахунок дієти, як я собі білки, жири, вуглеводи рахую, складаю собі меню, потім це все рахую по своїх технологічній карті розробленій. Ну мені дуже, друзі, ну я просто кайфую від цього процесу. Можливо, десь мені раніше треба було йти вчитись на якогось повара, щоб це дуже кайфово готувати їжу, ну, друзі, дуже. Мені дуже подобається бомба. Я просто кайфую від цих процесів зараз, друзі. Отже, друзі, до речі, якщо ви власник ресторану або кафе якогось, якщо хтось дивиться, я, до речі, залюбки можу вам скласти розподілення білків, жирів, вуглеводів і калорійність ваших страв, які ви готуєте десь в кафе, в ресторані. Відповідно, ви зможете внести собі його в меню своє. Презентаційне, і відвідувачі будуть зразу бачити, ага, така-то порція, така-то їжа, така-то страва, там стільки-то білків, жирів, вуглеводів, стільки-то там солі доданої в цей продукт, відповідно калорійність яка, і зможуть собі обирати, і це буде дуже правильно, друзі. Особливо для тих, хто приходить і рахує свою калорійність, або хоча б приблизно притримується оцеї своєї денної калорійності, харчуючись десь в кафе чи в ресторані. Отже, власники, запрошую до співпраці. Чекаю на ваші повідомлення в месенджери. Посилання на всі месенджери будуть в описі до відео. Facebook, Telegram, Instagram. Пишіть, дзвоніть, звертайтеся, будемо працювати. Так, до речі, друзі, ще така цікава інформація про продукт. Знаєте, є такий дуже відомий Ілля Ісакович Лазерсон. В нього є YouTube-канал «Зона Лазерсона» називається. Мене дуже прикалує цей чоловік. Дуже він так гарно, цікаво показує, як він готує, як він там різні рецепти розказує. Там дуже-дуже цікаво. Плюс всякі такі анекдотики розказує, жарти, всі такі, ну дуже прикольний такий шеф Ілля Лазерсон, шеф-повар. Прикольно, я завжди його дуже люблю, ще особливо і перед сном подивитися, він так якось заспокійливо на мене діє, так як він там то готує, то все, ну, мені дуже подобається. До речі, що він був сказав на одному з своїх стрімів останніх, знаєте, є такий міф про просіювання борошна. От коли щось, якусь випічку готують, всі кажуть, треба просіяти борошно. Обов'язково треба просіяти борошно, там різні байки проходять, мовляв, воно насичується киснем. Друзі, але оцей Ілля Лазерсон запропонував парі, вже там невідомо, вже пару років він пропонує всім таке парі, каже, ви приходите, робимо одну страву, одну випічку робимо я просію борошно, а другу страву роблю не просію борошно, але ви це не бачите яка, і ви всліпу пробуєте одну страву, і всліпу пробуєте другу, і якщо ви знаєте, де просіяне, де не просіяне, він там виплачує якусь там баснословну суму, ну таке парі своєрідне він хоче вкласти. Ну, щоб розбити оцей міф про просіювання борошна. І каже, що ви не відчуєте, я гарантую, ніякої різниці між тим і тим борошном, а є просіяним і непросіяним. А якщо відчуєте, каже, він там якісь величезні гроші дає. Каже, а якщо не відчуєте, каже, відповідно, Лазерсону мають дати ці гроші. І щоб ви думали, ніхто не хоче йти на це порізне. Ніхто. Тому, друзі, я все ж таки вірю Іллі Ісаковичу Лазерсону і вважаю, що просіювання борошна – це міф, який йде десь здавна. До речі, існує ще інша версія цього просіювання, мовляв, чому раніше просіювали борошно, щоб не подивитися, раніше там завжди якісь запаси собі робили, розумієте, що не було такого, як би мовити, великого, як то по-російськи говорять, ізобілія продуктів. І відповідно,
всі тримали в запас борошно, і потім, коли щось готували з того борошна, якусь випічку там чи що, то оце просіювання давало змогу подивитися, чи є в тому жучки, ну, чи є в тому борошні жучки, чи не завелись якісь. Є і така версія, можливо. Ну, але як, думаю, зараз дуже багато продуктів, навряд чи хтось там дуже мішками закуповує собі це борошно. Купили в магазині пакетик, використали, купили другий. Тому, відповідно, просіювання борошна – це міф. Все, 20 хвилин, закінчуємо. Так, відповідаю на перше запитання. Ну, не запитання, на першу хочу таку інформацію вам розказати про інсулін. Отже, супервинахідливі китайці видумали такі заштрики інсуліна. Знаєте, заштрики інсуліна використовують різні діабетики, в яких погано виробляється інсулін, або в яких взагалі він не виробляється. Їм, відповідно, потрібно там раз, два, три, ну, в кожного по-своєму, колоти заштрики ці інсуліна. Десь або в руку вони собі колять, або десь там в складку на животі колять. Цей інсулін підшкірно. Відповідно, не всі це дуже люблять. І такі дуже-дуже хитрі китайці, винахідливі, придумали інсулін супердовгої дії. Що це значить? Що ви робите один заштрик інсуліна всього-навсього один раз в тиждень. І цей інсулін, він десь там знаходиться, я так поняв, в якомусь депо у вас знаходиться в організмі, десь там в кров'яному руслі. І як тільки ви їсте якісь вуглеводи, щось вуглеводне, ну, або взагалі любу їжу, адже ви, напевно, знаєте, що інсулін, в принципі, виробляється на любу їжу, навіть на жир, просто в меншій кількості. Інакше ми би не засвоїли всі ці речовини. На білок в тому числі, ну і на вуглеводи, відповідно, його не більше виділяється. Ну і якщо ви їсте вуглевод якийсь, цей інсулін починає потроху з цього депо вивільнятися. Вивільняється, але вивільняється рівно стільки, скільки вам потрібно, щоб засвоїти оцю от кількість вуглеводів. Ну, вам, в смислі, діабетикам, ті, хто будуть собі це колоти. І він колиться раз в тиждень, інсулін супердовгої дії, були вже проведені експерименти на мишках. В мишках все супер, все добре. Зараз наразі плануються експерименти на людях. І, можливо, ми десь в недалекому майбутньому побачимо вже і в аптеках. І лікарі будуть людям призначати такий от інсулін супердовгої дії. Робиться один заштрик раз в тиждень тільки, друзі. Так, сподіваюсь, вам була цікава ця інформація. Можливо, діабетикам це буде цікаво в майбутньому, будуть знати, що на них може чекати. Але, друзі, хотів вам сказати, що якщо ви будете притримуватися правильної калорійності, розподілення білків, жирів, вуглеводів, не переїдати, у вас відновиться весь цей інсулін, вам не потрібні будуть ніякі заштрики, ви собі зможете, він у вас буде природнім шляхом, знову почне вироблятися. Знаю дуже багато таких прикладів, десь в інтернеті люди розказують, почали контролювати калорійність, не зажирати, займатися спортом, рухатися, і в них знову почав гарно вироблятися інсулін. Тому, друзі, замість чекання на різні оці чарівні пігулки і різні такі цікаві заштрики, які коляться тільки раз в тиждень, штрикаються раз в тиждень. Краще контролюйте калорійність, розподілення білків, жирів, вуглеводів, займайтеся спортом, і все у вас буде добре. І не потрібно буде вам робити ніяких заштриків. У вас буде інсулін дуже гарно свій вироблятися. До речі, інсулін дуже гарний анаболічний гормон. Він виробляється, якщо ви їсте в міру, він виробляється рівно стільки, скільки вам потрібно вашим організмом. Не більше і не менше. І ви від інсуліна ніяк не поправитеся, навпаки, ви наберете гарні м'язи, якщо ви, звичайно, в межах своєї калорійності. Так, друзі, все, відповідаю на перше запитання. Задала моя підписниця Джуліана Ред. До речі, вона мене деколи знімає в залі. Ви, можливо, бачили такі відео вживу, так, на GoPro камеру. Отже, вона задала запитання під одним з відео. Там в мене таке було відео «Випаде реверанс» на задню частину стегна і на сідничні м'язи. Вона задала таке запитання, на які м'язи зміщається нагрузка при такому виконанні «Випад реверанс» і в чому відмінність від класичних випадів. І які є нюанси техніки, як берегтися від травми при виконанні. Так, друзі, оцей випад реверанс, він більш задіює вам бокову частину стегна. Ну, в даному випадку біцепса стегна, тому що ми робимо назад і на бік оцей реверанс.
І для того, щоб мінімізувати роботу квадріцепса, вам не потрібно, щоб коліно йшло вперед. Коліно має бути зафіксовано. Відповідно, я собі інколи стою під такий валик, щоб коліно зафіксувати, щоб воно вперед не тікало. Але якщо це місце зайняте, я можу робити і без цього валика. Мені вдається гарно втримувати в одному положенні, щоб це коліно не йшло вперед. І роблю назад, і максимально в бік отакий от реверанс роблю. Друзі, дуже-дуже гарно відчувається бокова частина біцепса стегна, також частково відчувається боковий квадріцепс, відповідно бокова частина сідничних м'язів. І взагалі відчуваються всі м'язи, це я вважаю випади, не дивлячись на те, що там, можливо, не зможете працювати з такою великою вагою, як присідання, як допустимо. Але я вважаю, що випади – це базова вправа для нижньої частини тіла. Обов'язково її робіть, я роблю майже кожен тиждень її, то вперед, то назад. Відповідно, вперед там на квадри, якщо коліно тікає вперед, якщо не тікає, відповідно, на біцепс стегна. А от іменно ця от техніка, що випад назад реверанс, як я вже вам сказав, це біцепс стегна, боковий біцепс стегна, сідничні. Квадріцепс також трошки зачіпає, тому що неможливо повністю ізолювати квадріцепс. В будь-якому випадку квадріцепс буде працювати, навіть якщо у вас коліно там не тікає вперед. Відповідно, так само, якщо у вас коліно тікає вперед і навантаження зміщається на квадріцепс. Біцепс стегна і ягодичні також по-любому будуть працювати задіяні, правда, в меншій степені. А як берегтися від травм? Все дуже просто, друзі. Починайте працювати в випадах, взагалі в будь-яких випадах. Випади взагалі дуже-дуже бомбова вправа, мені дуже-дуже подобається. Я даю всім своїм учням, вчу їх, як правильно робити, всім своїм онлайн-клієнтам, всі задоволені. Взагалі дуже-дуже гарна вправа випади, дуже. Набагато вона, як би вам сказати, ефективніша, чим оці всякі сіднично-махи, жопомахи, як їх називають, розумієте, там дівчата стоять, вішають собі ці манжети і там в кросовері по 100 разів махають. Це, можливо, інколи і можна таку вправу зробити, як базу робити на кожному тренуванні. Краще візьміть, поприсідайте і випади зробіть. Це буде в мільйон разів ефективніше, чим оці от жопомахи манжетою в кросовері. Крім того, що там купа часу йде, що ви займаєте той кросовер, і інші люди не можуть в ньому працювати, інші вправи робити. Ще й ця вправа, така собі по ефективності. Десь колись можна зробити, щоб перебити тренувальний процес. На постійній основі робити і надіятись, що на якусь суперефективність. Це все дурниця, друзі. Присідання, випади, оце база, різні тяги, в тому числі станові тяги, там мертві тяги. Оце є, друзі, розгинання, згинання, оце більш ефективніші набагато вправи для нижньої частини тіла, чим оці от жопомахи в кросовері. Одним словом, ви зрозуміли моє відношення до жопомахів. Інколи можна, але на постійній основі век. Так, друзі. Що далі? Далі, друзі, що я хотів вам розказати? Далі я хотів розказати вам, є такий Андрій Смаєв, може знаєте, є такий блогер, спортсмен російський. І що я якось дивився одне з останніх відео його, і що мене так розсмішило, йому там якась фірма подарувала різні тестобустери, хондроїтіни, глюкозаміни. Він раніше ніколи це не використовував, а зараз почав так це все рекламувати, ніби він все життя це використовував, розумієте? В мене така баночка, я там стільки-то вітамінок, цих глюкозамінів п'ю, щоб в мене там суглоби були здорові, я там стільки-то хондроїтінів п'ю, от іменно ця фірма, дуже гарна баночка, там, а сам сидить на хімії, коли там невідомо скільки грам тестостерона, Бог знає, яка там в нього доза перевищує, таку загально прийняту людську. Це, що він собі колить, і ще й рекламує при цьому тестобустер. Це просто смішно, друзі. Просто смішно. Але взагалі прикольний такий цей спортсмен, такий Андрій Смаєв, такий досить сильний, має таку своєрідну харизму. Оце от мене розсмішило, що він особливо такий, так би мовити, прожжений хімік, і рекламує тестобустери і різні хондроїтіни, глюкозаміни. Це і так ясно, що це лапша на вуха людям, що краще їжте білок собі і не треба вам ніяких хондроїтінів, глюкозамінів. Оці тестобустери, я так сміявся, хіміки рекламує тестобустери. Це просто смішно, друзі. Отже, йдемо далі. Так, друге запитання мені задав мій підписник Андрій.
Як ставитись до вакууму? Чи потрібна така вправа взагалі? І якщо так, то в якій техніці? Друзі, до вакуума відношуся дуже-дуже гарно, позитивно. Дуже гарна вправа, яка допоможе вам зменшити талію. Для цього вакуум вам не потрібно там якісь особливі умови. Можете навіть їхати в машині, втягнути живіт там на 30 секунд. Можете стояти, втягнути живіт собі. Можете вранці більш так поглибленіше. От зараз різні спортсмени, особливо ті, що готуються на містер Олімпія, вони часто це знімають на відео, як вони стоять, втягують живіт там по півхвилини, по хвилині. Друзі, і це дійсно це працює. Вакуум дуже-дуже ефективний. Він допоможе вам втримувати внутрішні м'язи живота, вони будуть якби привикнуть бути в такому більш втягнутому стані, і у вас не буде вже так той живіт випадати, буде такий більш піджарий, у вас зменшиться трошки талія візуально. Друзі, тому до вакуума я дуже-дуже гарно ставлюся. Основне, не сильно там затримуйте дихання під час цього вакуума, щоб в обморок не впасти. Але ви можете втягнути, і навіть при такому втягнутому животі, от як я зараз, допустимо, втягнув, так от. Як бачите, я можу і говорити, і можу навіть, якщо не говорю, можу навіть і дихати. Тому, друзі, надовго не затримуйте дихання, коли робите цей вакуум. Ну, відповідно, як ви вже зрозуміли, ні в яку планку раком ставати не потрібно. Планка – це взагалі якась безглузда вправа для якихось важкохворих, які тільки з лежачих хочуть піднятися і тільки в ліжку там щось можуть собі робити. Оце для них планка. Якщо ви активна людина, не потрібні ніякі планки вам. Краще зробіть скорочення, качайте собі м'язи живота, м'язи пресу, відповідно робіть вакуум. Це набагато ефективніше і простіше, ніж якась там планка, що ви там стоїте в залі і там всі на вас дивляться, як ви стоїте раком в залі. Ну, ви зрозуміли моє відношення до планки. У мене навіть десь відео там було про планку, як більш детальніше знімаю, якщо хочете, десь там знайдете. Дуже-дуже давно це було, там 2-4 роки тому. Так, друзі, отже, про планку сказав. Так, що я ще хотів вам сказати, друзі? Так, я дивився такий дуже гарний фільм. У мене він, коли в неділю є там годинка з обідного часу, я собі сідаю, там під час якоїсь читміла, завжди сідаю собі, в мене такий великий екран монітора я собі купив, тому що в мене дуже поганий зір, щоб відповідно все дуже гарно бачити, щоб були великі букви, цифри там і так далі. Відповідно, там дуже-дуже гарна якість. Отака от відео я собі дивлюся на цьому величезному екрані. В 4К екран, відповідно відео в 4К, дуже-дуже якісно. Я собі сідаю, ловлю кайф, їм якусь читмільну їжу в цей день і відповідно дивлюсь фільм. Відповідно, друзі, в цю неділю, що було, я дивився такий дуже-дуже гарний фільм. Американський трилер, такий з елементами еротики. Так, студія Voltage Pictures, фільм 2017 року, друзі. Фільм називається, чекайте, як же він називається, десь я собі там занотував. Називається «Ідеальна пастка», англійська назва «Welcome Home». Режисер Джордж Ретліф. Джордж Ретліф режисер. І в цьому фільмі такий грає відомий артист Аарон Пол. Він грав в такому фільмі, серіалі, дуже такому про наркоманів. Цей серіал про те, як варили там наркотики, «У всі важкі» називався. Він там головну роль грав, оцей Аарон Пол. Так, чекайте, десь в мене пропало. Ага. І ще там знімалась така артистка Емілі Ратаковський, ну і я не знаю. І такий дуже-дуже харизматичний актор знімався Рікардо Скамарчо. Я так зрозумів, італієць. Він, до речі, знімався у фільмі «Джон Вік 2». Ну, дуже-дуже такий прикольний, харизматичний, дуже такий прикольний актор італійський Рікардо Скамарчо. Мені дуже зімпонував оцей образ, його він тут грає маньяка в цьому фільмі. Отже, оця пара, Аарон Пол і ця Емілі Ратаковський, ну, артисти, відповідно, в них там героїв по-іншому звати, вони знімають собі таку гарну віллу, приїжджають, ця вілла, чекайте, де вона, в італійській Тоскані, знімають там на тиждень чи наскільки там на пару днів собі цю віллу і приїжджають, щоб покохатися, побути наєдинці, насолодитися один одним. І виявляється, що ця вілла дуже-дуже непростенька, вона там, щоб зняти її там купу грошей треба. За цією віллою опікується один такий маніяк,
Цього маньяка, відповідно, грає Рікардо Скамарчо. Відповідно, в нього всюди, у всіх кімнатах встановлені. Ну, якщо ви хочете дивитись, то, відповідно, перемотайте, не слухайте. Ну, трилер цікавий. Якщо не хочете, я вам просто розкажу, про що це. Отже, там у всіх кімнатах встановлені такі скриті камери, в різних зеркалах там будовані, в різних кімнатах. І він за ними десь там віддалено сидить і дивиться, як вони там кохаються, про їхні відносини. І потім починає ними маніпулювати, грати на різних їхніх відчуттях, на ревнощах всяких, приходить до них в гості, знайомиться з ними, запрошує їх десь в місто відпочити там, провокує цього Аарона Пола, провокує, щоб він зайнявся сексом з іншими дівчатами, яких він там підсунув. Відповідно, потім так робить, щоб оця от його подруга Емілі Ратаковський знала про це і, відповідно, насолоджується, як вони починають ревнувати, виясняти відносини, потім сам вмішується в цей процес, приходить їх ще підстягує, так маніпулює їхніми відчуттями. Ну, оцей Аарон Пол, він здогадується, що це насправді не простий оцей їхній новий друг Рікардо Скамарчо. Відповідно, потім це все випливає, вони взнають, заходять всі ці камери. Ну і в кінці там ще з'являється батько цього маньяка, ще той також якийсь старіший маньяк, друзі. Ну і такий там трагічний, ну відносно трагічний фінал. Для наших героїв він не трагічний, а от для маньяка він закінчився трагічно. Ну такий гарний, цікавий трилер, є такі несподівані повороти. І, до речі, він мені нагадав, такий був фільм «Щепка» колись з Шерон Стоун. Чимось нагадав теж ціле підглядування, але це трошки інше. Тут, ну, по-іншому чуть сюжет схожий, але по-іншому. Отже, дуже-дуже цікавий фільм. Якщо ви не бачили, раджу подивитися. Ну і в кінці цього самого фільму, вже під час фінальних субтитрів є ще такий несподіваний поворотний сюжет, який би якби заставляє задуматись, що насправді не все так просто. Цей маньяк був і його батько маньяк. Отже, і, можливо, я вас заінтригував, подивіться, і особливо будете дивитися цей фільм, дивіться в тому числі повністю фінальні субтитри, ви побачите, що там, що з субтитром, як починаються субтитри, це ще не кінець, вам ще є якесь таке логічне продовження в цих субтитрах. Так, друзі, ще що хотів я сказати вам про музику, слухав такого гарного виконавця Роберт Харт, такий рок-виконавець, мелодичний рок, Circus Life 2024 року альбом. Цей альбом тижня для мене став. Мені дуже сподобався. 8 треків з 12 я залишив плейлист. Дуже-дуже гарний, красивий мелодійний рок. Отримав справжнє задоволення. Чимось мені пригадався Джо Кокер. Голос його чимось віддав, не знаю, пригадався такий гарний виконавець Джо Кокер. Дуже мені сподобався такий гарний, легкий, мелодійний лайт-рок. Роберт Харт, Circus Life. Якщо ви любите рок-музику, послухайте собі обов'язково. Дуже-дуже гарна музика. Все, друзі, на всьому все. Був радий вас бачити, радий з вами спілкуватися. Ще пару слів про себе. Я зараз займаюся доставкою їжі, складаю вам калорійність, кажете перелік продуктів. Я це все розподіляю, бажане розподілення білків, жирів, вуглеводів. Я це все готую окремо для вас, в окремому казаночку, суто для вас. Це все розфасовуємо в одноразовий посуд і доставляємо вам в офіс, додому чи куди потрібно. Ви харчуєтесь по цій калорійності, не треба нічого купляти, готувати, поїли і все. І якщо у вас немає часу, ви займаєтеся бізнесом, не маєте часу всім цим займатися, я це все роблю за вас, складаю вам дієту, готую, доставляю, ви тільки їсте, контролюєте вагу тіла, контролюєте свою калорійність і завжди, друзі, будете мати якісне тіло. Такі, як в мене, друзі, давайте я вам ще раз покажу. Дивіться. Завжди зможете мати якісне, сухе, піджаре тіло, контролювати свою вагу тіла. Все, друзі. Також персональні тренування в залі, фітнес-клуб «Ідеал Спорт», найкращий клуб міста Івано-Франківськ. Відповідно, якщо вас цікавить просто програма харчування, звертайтеся. Це моя фішка. Я дуже-дуже люблю цим займатися, дуже люблю це робити, складати харчування, білки, жири, вуглеводи, розподілення, різні продукти підбирати. Продукти любі можуть, абсолютно любі спеції, любі продукти. Все питання тільки в кількості, друзі. Отже, чекаю вас на співпрацю.
Був радий з вами спілкуватися. Якщо сподобалось, подобайк, підписка на канал, пишіть якийсь коментар, підтримайте український фітнес-контент. І до зустрічі в нових відео, друзі. І пам'ятайте, мені 52 роки, ніякого старіння.